Продовжуємо випуск. У малій залі Музею мистецтв Прикарпаття розгорнуто експозицію пастельних робіт харківської художниці Анни Ярмолюк, для якої творчість – можливість поговорити з глядачем про те, що цінує і любить. Переповнена позитивними емоціями і враженнями, з виставки повернулась Галина Філіпова. Найголовнішою рисою творчості Анна Ярмолюк вважає щирість. Професійно займається живописом з 2007 року. Здебільшого творить у техніці олійної пастелі. Її картини захоплюють з першого погляду ніжними барвами, життєвими сюжетами і знайомими образами. Всього авторка надіслала до нас 19 творів, які є репрезентовані у цій залі. Всі вони виконані олійною пастелью на картоні. В основному це є там розміри 35x50, 30x50. Що можна сказати загалом про, так, про творчість художниці? Вона, взагалі, є вся діяльність виставкова пов'язана із рідним Харковом, так само і з Києвом. Дивлячись на ці твори, ми бачимо отой такий щирий діалог автора із відвідувачем. Вони є досить таки легкі за своїм колоритом, за таким кольоровим вирішенням, вони є досить ніжними. Вони відзначаються якоюсь легкістю сприймання. Миті життя, зображені Анною Ярмолюк, пов'язані з відчуттям чогось дуже близького і рідного. Майже на кожній картині, на фоні природи чи урбаністичного пейзажу, поряд із зображенням людей є тварини, песики і котики. Це зворушує тих, хто споглядає виставку, і кожен почувається щасливішим, ділиться враженнями куратор виставки. Вона передала той стан людини, ті емоції людини, які вона переживає в той момент. Вона передала так само стан природи в різну пору, тобто в ніч чи в день, так само взимку чи восени, влітку. Світ навколо нас напрочуд різноманітний, добрий і щирий. Потрібно лише навчитись помічати це і цінувати, промовляє своїми пастелями до глядачів Анна Ярмолюк. Назва виставки «Невловими». Можливо, це про ті приємні, спокійні миті життя, які ми сприймаємо як щось буденне, а насправді з них складається щастя.